З 2010 року на мікрорайоні Перемога працює одна школа. Загальноосвітній заклад номер 10, об'єднавшись із 13-ю школою, пережив за цей час багато змін. Був проведений капітальний ремонт спортивного залу, відкритий сучасний комп'ютерний клас, облаштовано затишні класні кімнати. Активно впроваджуються комп'ютерні технології в початковій школі, а для першокласників відкрита кімната відпочинку з м'якими ліжками. Заклад співпрацює з дитячими садочками, професійними училищами мікрорайону та педагогічним коледжем імені Сухомлинського. А також у школі працює психолог, який приділяє увагу не лише учням, але постійно взаємодіє з батьками і педагогами. Батькам не треба хвилюватися, що ми ось живемо на Перемозькому мікрорайоні і ніби інколи відвідуючи уроки, семінари міські від учителів ми чуємо, а ми й не думали, що ви проводите і працюєте на високому професійному рівні. Це заслуга всього педагогічного колективу, якого я очолюю. Вже 15 років школа займається впровадженням ідей Василя Сухомлинського. Результатом цього є видання посібників, присвячених діяльності видатного педагога, участь у конференціях. Заклад і сам приймає щороку не один міський семінар, впроваджуючи на базі початкової школи інноваційні технології в освіті. Протягом усього навчального року вчителі-методисти проводять семінари для молодих колег та студентів педагогічного коледжу та діляться з ними секретами свого професійного успіху. Я працюю в школі більше 20 років. Я люблю свій улюблений вислів, що вчитель початкових класів – це не професія, це діагноз. Мій діагноз – майже 24 години на добу віддавати себе дітям. Колектив школи не припиняє дивувати своїми результатами. Педагоги постійно створюють власні підручники та збірки найкращих учнівських творів, казок та віршів. Учителі початкових класів видають посібники з математики, орфографії, основ здоров'я. В своїй роботі намагаюся працювати так, щоб дітям було цікаво вчитися. Проводжу мультимедійні уроки, багато уроків з презентаціями. Дуже багато проводимо показових уроків для студентів педагогічного коледжу. Також на базі нашої школи проходить позанавчальна практика, державна практика для студентів. Школа не зупиняється на досягнутому. У майбутньому планується відкриття спортивного гуртка. Із подальшими досягненнями школи ми будемо знайомити вас у наступних сюжетах.